І в чергове на суворий карантин іде Чехія. Після всього кількох тижнів роботи там знову закривають ресторани та фітнес-центри. Як за нових обмежень країна відзначатиме Різдво та Новий рік, знає кореспондент Радіо Свобода у Празі Сергій Стеценко. Не встигли чехи насолодитися двома тижнями свободи, сходити до ресторану, зайнятися спортом у фітнес-центрах, як в Україні через коронавірус знову усе закривають. Їжа у закладах лише із собою, спорт або вдома, або на вулиці. Єдине, що поки що лишають відкритими, це магазини, вочевидь, аби люди встигли все ж таки купити подарунки до Різдва. Вітаю у нашому барі. Нам лишилося працювати всього кілька годин. Завтра ми вже зачиняємося. До Гайдар Лані, власника кількох закладів у Празі, ми завітали у переддень заборони. Бізнесмен каже, останні тижні влада постійно змінює правила, то послаблює, то посилює обмеження. А нині взагалі знову залишає заклади без клієнтів, а отже і заробітків. Цього тижня ми працювали лише до 8-ї вечора. Багатьом відвідувачам це було не дуже зручно. Тепер ми знову зачиняємося. І невідомо, що буде далі. Утім, встановлених владою правил так само суворо дотримуються не у всіх закладах Праги. Навпаки, в деяких навіть влаштовують таємні вечірки, потрапити на які можна лише через закриті групи в соцмережах. І поліцейські на таких порушників карантину полюють щодня. Ось на цих кадрах правоохоронці виламують двері до закладу, де в розпалі велелюдна вечірка. Черговий локдаун чеська влада вирішила запровадити в понеділок ще до того, як два дні тому кількість нових випадків захворювання у Чехії сягнула найбільшого за місяць показника – майже 8 тисяч. Люди не відають, що на них чекатиме завтра. Ми вже не знаємо, чи взагалі сприймати серйозно ці правила, чи то ігнорувати їх. Під час локдауну уряд вирішив масово перевірити чехів на коронавірус методом експрес-тестів. Паличкою потрібно дістатися до носоглотки. Після цього відібраний матеріал наносять на чутливу до ковіду зону. Біля кожного тесту є маленький годинник, аби відрахувати 15 хвилин. У разі, якщо тест позитивний, людину одразу ж скеровують до сусіднього шатра. Там її роблять уже більш точне ПЛР-дослідження. За два дні масового тестування всіх поспіль у цій лікарні виявили всього одного хворого на ковід. Я прийшла, бо від початку листопада кашляю. Я робила тест на ковід, і він був негативний. Проте кашель досі не минув. І я подумала, чому б не зробити повторний тест, якщо це безкоштовно. Усього в країні відкрили 700 таких пунктів тестування. Завершити його планують до католицького Різдва. Що ж до святкування, усі офіційні заходи в Чехії скасовані, як і в більшості країн ЄС. У нас малі діти, тож нас це не дуже торкнеться. Ми навпаки хочемо побути більше часу разом із нашими родичами вдома на свята. Центральні майдани Праги цьогоріч без традиційних різдвяних ярмарків. Єдине, що тішить та нагадує про наближення свят – це ялинка. Сергій Стеценко, Івана Трутненко та Ярослав Птачнік. Радіо «Свобода» спеціально для програми «Вікна». СТБ.